Слава Україні! Наразі в різних пабліках і чатах розповсюджується інформація про нібито масований удар у визначений, підкреслюю, час по Одесі та нашому регіону. Це маніпуляція. Тому що на сигнал повітряної тривоги треба реагувати не лише у визначений час, як нібито є в цих інформаціях, а завжди, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Не найближчий день, два, три або годину. Завжди. Тому що це ваша безпека, безпека ваших рідних і близьких. Тому реагуйте на сигнал повітряної тривоги. По-друге, ми ніколи і ніхто ніколи не може знати про наступні кроки ворога, про його повні задуми і наступи. Тому ще раз кажу, не піддавайтеся паніці, не давайте собою маніпулювати, не розганяйте ту саму паніку, а просто дотримуйте сигналу повітряної тривоги. Сьогодні виконання таких правил в Одесі врятувало життя людям під час ракетного прильоту. Отож, не панікуйте, тримайте стрій і разом до перемоги. Бережіть себе та своїх рідних і близьких. Нам ще всім зустрічати перемогу.